мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні з вами приготуємо ось таку оригінальну смакоту. Якщо ви любите піцу, але маєте бажання її готувати, тоді приєднуйтесь, цей рецепт якраз для вас. Спочатку нам потрібно обсмажити фарш. Можна взяти абсолютно будь-який фарш. Я буду використовувати свинячий. Перекладаю на розігріту сковорідку. Налила буквально столову ложку олії. Розбиваю, аби не було грудочок. І на середньому вогні смажу фарш до готовності. Буквально за 2-3 хвилинки до готовності буду додавати спеції. Звичайно, спеції можна додавати до свого смаку. Я буду додавати, звичайно, сіль, суміш перців, червону мелену паприку, сушений часник і хмелі-сунелі. Все добре перемішую, смажу ще 2-3 хвилинки, а потім перекладаю у мисочку і дам фаршу трошки охолонути. Окрім, власне, фаршу нам також знадобиться круглий лаваш, який я вже порізала ось навпіл. Також знадобиться кетчуп, я буду використовувати домашній, можете брати свій улюблений. І також твердий сир, який я натерла на велику терку. Беру шматочок лаваша, посередині його змащую трішки кетчупу. Зверху на кетчуп викладаю фарш. Охолоджувати фарш повністю не потрібно, тільки до того стану, щоб вам з ним було комфортно працювати. Декілька столових ложечок, точніше чайних ложечок. Ось так рівномірно розподіляю і зверху викладаю трішки сиру тертого. Тепер це все загортаю ось таким трикутничком. Можна край змастити яйцем або водичкою, але в принципі воно і так все добре тримає форму. Трикутнички із лаваша викладаємо на деко із пергаментом, обов'язково швом донизу. Можна також використовувати круглу форму відповідного діаметру. Зверху змащую кетчупом все і засипаю рештою сиру. Тепер відправляю у духовку. Випікати будемо при температурі 180 градусів орієнтовно 10-15 хвилин. Моя страва готова, випікала її у своїй духовці рівно 10 хвилиночок. І ще можна присипати улюбленою зеленню. У мене це петрушка. Ну ось, власне, і все. Наш оригінальний варіант піци готовий. Все достатньо просто, швидко. І не потрібно витрачати час на приготування тіста. Спробуйте, я впевнена, вам також сподобається. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім хочу побажати миру і злагоди. І зустрінемось з вами в наступних відео.